Друзі, дуже коротко. Тиждень тому ми поставили в десятку в 108 батальйон комплект відеоспостереження для 108 батальйону. Тоді ж ми звернулися до вас з проханням зробити краудфандинг і зібрати третій комплект відеоспостереження для 8-го батальйону десятки. Ви неймовірні, тому що ви зібрали повний обсяг коштів за 2 дні. Майже 2 тисячі українців за 2 дні забезпечили батальйон на фронті системою відеоспостереження. Ми замахнулися ще далі і сказали, що ми створюємо абсолютно сучасний натівського стандарту комплекс для всієї бригади. Він набагато дорожче був, більше 735 тисяч гривень. І тоді ми домовилися, що ви збираєте, я сподіваюся, дуже швидко, і мій фонд також до цього долучиться. Як я і обіцяв, вчора мій фонд перерахував 365 тисяч гривень просто для того, щоб показати, що ми рухаємося в правильному напрямку. Але сталося диво, бо сьогодні і ви зібрали вже більше 400 тисяч гривень для бригадного комплексу. Я хочу наголосити, в бригаду, в десятку, а також для інших бригад, які будуть заміщувати десятку на дуже напруженому дільниці Зайцево, Шуми, буде стояти система, яка буде рятувати життя наших воїнів і знищувати ворогів. Це наша з вами спільна праця. І ще одна приємна новина. Коли ми закінчимо постачання в десятці, ми беремо іншу бригаду. Найближчим часом ви почуєте яку. І так само будемо захищати наших воїнів. Так само будемо боронити українську землю, як ми це робили в 14-му, в 15-му, волонтери і добровольці в умовах не зовсім ефективних дій влади будуть робити свою справу разом. Слава Україні! Героям слава!